Міністр закордонних справ Північної Кореї заявила про те, що США та Південна Корея готують ядерний удар по КНДР. От наскільки подібна риторика може бути небезпечною в нинішніх умовах? Чи КНДР просто прагне видати себе, виправдати себе за участь у війні от таким чином? Звичайно, це має підкреслити, що нібито агресором є Сполучені Штати, а не Росія, які допомагає зараз Північна Корея. Це традиційна історія. Ну, точно також, як Росія звинувачує в війні, яку вона розв'язала проти України, звинувачує Україну, а також Сполучені Штати і Захід, що нібито це вони винні. А Росія лише самозахищається, причому дивно самозахищається, нападаючи на сусідню країну. От приблизно така ж риторика використовується Північною Кореєю. Тоталітарні, авторитарні режими, вони в цьому сенсі дуже схожі. Я б не робив з цієї заяви якісь великі наслідки. Це суто пропагандистська заява і не більше того. От, власне, ще одна заява. Майк Тернер, член Палати представників Сполучених Штатів, говорить про те, що участь військ КНДР у війні має бути червоною лінією для країн НАТО. На вашу думку, от що для наших партнерів означає перетнути ось цю червону лінію і якою має бути реакція? Тому що Володимир Зеленський напередодні говорить, реакції поки що належної немає. Так, реакції належної немає і, скоріше за все, прямої відчутної реакції не буде. Зараз, от якщо почитати не заяви сенаторів перед виборами, тому що передвиборний контекст дуже впливає на заяви, і по червоній лінії я можу погодитись, да, і НАТО, і Сполучені Штати мають реагувати достатньо жорстко. Правда, є реакції, які можуть бути непомітними в вигляді попереджень і жорстких вимог, які не завжди можуть озвучуватись, але деякі попередження мають бути такими, що можуть бути реалізовані. І от проблема головна в тому, що набір зворотніх дій у західних країн, зокрема у США, обмежений. Що може зробити Захід відповідь? Тому що те, що відбувається, це ескалація війни, це інтернаціоналізація війни, розширення її масштабів. І отут, що небезпечно і що, на жаль, ніяк не можуть врахувати нинішня адміністрація США, це те, що коли вони стримують Україну від якихось дій, не дають нам дозволів використовувати західну далекобійну зброю для ударів по Російській Федерації. Головний аргумент – це може призвести до ескалації. Ескалації війни. Так ескалація вже відбувається. І це вже не перший раз. У нас навесні була ескалація, коли Росія почала знов руйнувати нашу енергетичну систему. І поки що така загроза залишається, і особливо взимку це дуже небезпечно. Дай Бог, якщо США попередили росіян, що відповідь от вони можуть якраз дати нам згоду на використання далекобійної зброї, якщо росіяни будуть руйнувати нашу енергетичну систему. А якщо ні, якщо вони знов побоюються ескалації, коли вони побоюються, то ескалація відбувається з боку Росії. От така парадоксальна ситуація. І в Білому домі ніяк не зрозуміють, що коли вони самі собі і нам виставляють червоні лінії, врешті-решт Росія діє поза будь-яких червоних ліній. І тому от це головна проблема. Вона і психологічна, і політична. Але що можуть зробити в відповідь західні країни? За оцінками, які є в деяких аналітичних статтях, в західних виданнях, на жаль, набір зворотніх дій, він дуже обмежений. Ну, найбільш проста відповідь – посилення допомоги Україні. Є, ну, скажімо так, давно вже треба посилити. І, на превеликий жаль, ми поки не бачимо тут суттєвих змін. І не факт, що от поява декількох тисяч північнокорейських військ, ну, є для Байдена і для НАТО чимось таким, що от вони сприймають як пряму загрозу, на яку треба, ну, максимально швидко реагувати. Але має бути не просто посилення підтримки України, має бути якісне посилення підтримки, про що, власне, йдеться в плані перемоги, який президент Зеленський запропонував нашим західним партнерам. Це можливо, але це поки що під питанням. І, на превеликий жаль, виборчі кампанії в США відволікає увагу Білого дому. Вони не хочуть робити жодних різких кроків, поки не завершиться виборча кампанія в США. Це дуже помітно. Я зверну увагу, що вони до останнього не підтверджували наявність північнокорейських військ в Росії. Лише коли вже навіть Путін про це почав реагувати, фото з'явилися, ну, довелося визнати. І я знаю реакцію деяких дипломатів, навіть не західних країн. Вони дуже дивувалися. Як же так? Розвідка США, яка завжди все знає, яка, нагадаю, нас попереджала про російське вторгнення, а тут вони нібито нічого не знали. Ні, вони знали. Але не хотіли нічого казати, тому що це було невигідно. Вони не хотіли збуджувати американське суспільство, ну і треба ж тоді щось робити, а вони не хочуть робити зайвих різких кроків під час виборів. Оце головна причина. Тому збільшення допомоги Україні – це треба зробити, але на даний момент американська адміністрація до цього не готова, ну як мінімум до завершення виборів США. Друге, що можна було б зробити – відповідь, ну, трохи дзеркальна, але все ж таки яка відрізняється, це відповісти на присутність північнокорейських військ в війні проти України посиленням участі Заходу в війні України проти Заходу. Є, правда, от та червона лінія, яку Білий дім давно виставив для себе, що вони не будуть брати участі в війні. Ну, це зрозуміло. Вони не хочуть ризикувати, провокувати ядерну війну. І тут дійсно змін не відбудеться. Але вони можуть залучати на індивідуальній основі фахівців, військових для допомоги Україні, які можуть на індивідуальній контрактній основі допомагати нам. Можуть, наприклад, знайти нам добровольців, які можуть виконувати роль пілотів для F-16 або персонал для обслуговування, технічного обслуговування F-16 і так далі. Військові фахівці, інструктори. От тут можлива співпраця, її показове демонстративне розширення, як сигнал. Якщо буде збільшення присутності інших військ на допомогу Росії, Захід теж буде збільшувати таку саму схожу допомогу Україні. Є, безумовно, простий демонстративний крок, про який давно говориться, дозвіл Україні використовувати далекобійну зброю для ударів по території Російської Федерації. Це був би найбільш такий потужний прояв асиметричної відповіді на ескалацію війни з боку Росії. Ну, поки це питання відкрите. Деякі джерела кажуть, що це можливо після 5 листопада, після виборів США. Дехто каже, що Байден на це так і наважиться. Якщо не наважиться, ризик ескалації війни з боку Росії буде очевидним. І тоді доведеться робити ці кроки, які потрібні зараз. І їх, можливо, зроблять, але пізніше. Але нерішучість, непослідовність, побоювання щодо цих умовних червоних ліній, які деякі західні лідери, зокрема нинішній очільник Білого дому, сам собі намалював, оце головна перешкода, головна проблема. Саме тому і Росія, і Північна Корея, ну, свідомо ескалюють ситуацію. Зараз вже є інформація про те, що Сполучені Штати закликають Китай повпливати на КНДР, аби не допустити протистоянь військ північнокорейських із українськими оборонцями і взагалі допуску цих військ на лінії бойового зіткнення. Китай мовчить. Направду, ось ця тиша, вона дещо дивує. І, на вашу думку, чи означає це, що між КНДР і Сполученими Штатами от зараз ідуть якісь кулуарні, можливо, торги, і які запити можуть бути у Китаю в цьому випадку? Ну, ніяких торгів немає, і, думаю, не будуть торгів з цього питання. Але, наскільки я знаю, і про це пишуть і деякі західні видання, в Китаї дуже незадоволені цією ситуацією. Я маю на увазі участю північнокорейських військ в війні проти України. І не тому, що вони співчувають Україні. Ні. Тут дві причини. Ну, по-перше, їх хвилює посилення, зміцнення військового союзу між Північною Кореєю і Росією. Те, що зараз північнокорейці беруть участь або готуються брати участь в війні проти України, ну, Китай це менше хвилює. Хвилює як ескалація війни. Це їм не подобається, і це одна з причин. Це суперечить їх мирному плану. Тому що один з пунктів їх мирного плану – не допускати розширення ескалації цієї війни. А тут не просто ескалація, тут інтернаціоналізація війни. Це прямо суперечить китайському плану. Я б сказав, це такий, ну, майже плювок китайцям. Їм це дуже не подобається. Я думаю, що вони знайдуть відповідь на це і, скажімо так, зроблять певні кроки на адресу Росії, на адресу Північної Кореї, але публічних заяв робити не будуть. Це не стиль Китаю. Я один приклад наведу. Китаю не сподобалось, як демонстративно демонстрували не просто єдність, а таку шалену дружбу прем'єр-міністр Індії і російський президент влітку, коли Моді, прем'єр-міністр Індії, приїжджав до Москви. Ну, ми запам'ятали це саме тоді, був удар по Охматдиту, були загиблі в Києві. І тоді українці були обурені цим. Там обнімашки двох лідерів по Києву б'ють ракетами. І це викликало велике обурення в Києві. А Китаю це не сподобалось з інших причин. Тому що у Китаю, ну, є певна напруга, певні проблеми, протиріччя в стосунках з Індією. Зараз вони їх залагоджують, але тим не менше. Китай відповів, але як? Асиметрично. Він запросив нашого міністра закордонних справ до Китаю. 10 років не запрошував, а тут запросив. І це був сигнал, в першу чергу, Росії, що якщо ви будете так от з нашим конкурентом демонстративно зближуватися і демонструвати, що Китай не має такого надзвичайного впливу на обі країни, да, і що вони можуть між собою дружити, щоб зменшувати вплив Китаю. Китай продемонстрував, що він теж може робити інші кроки. І, в принципі, я думаю, що це вплинуло, зокрема, на Моді. Моді приїхав після цього до Києва. От як воно може бути в великій політиці. Так і зараз. Публічних заяв не буде. Це не стиль Китаю. Він не буде псувати відносини з Росією. Але я думаю, що він знайде асиметричні кроки, щоб продемонструвати своє незадоволення і Північної Кореї, і Росії. Головна проблема в тому, що чого Китай боїться? Того, що потім, через певний час, у відповідь Росія буде допомагати Північній Кореї. І якщо нинішньому лідеру Північної Кореї сподобається воювати, то він після України почне воювати на Корейському півострові. А це вже буде проблема для Китаю. І загроза і економічним інтересам Китаю, і безпековим інтересам в Східній Азії. Оце непокоїть Китай. Тому, я думаю, Китай певні заходи зробить, але, ну, він не буде відгукуватись на запити Америки, тим більше торгуватися з цією ситуацією. Але, тим не менш, я думаю, що отут певні дії будуть. Можливо, Китай буде стримувати участь, масштабу участі Північної Кореї от, в цих військових діях. Подивимось, як воно буде далі, але я думаю, що певна реакція з боку Китаю буде, але не публічна і асиметрична. Але, тим не менш, от зараз Захід має реагувати. Не заклики до Китаю робити, а демонструвати силу, демонструвати теж асиметричні кроки, в першу чергу на підтримку України. Потрібні сильні, потужні кроки на підтримку України. От що потрібно. От саме це зрозуміють в Москві. Ну, а для Північної Кореї, скоріше за все, будуть кроки щодо посилення присутності Сполучених Штатів на Корейському півострові і в Японському морі. Ну, от, власне, Reuters зазначає, що перед новим президентом Сполучених Штатів постануть серйозні виклики. Зокрема, мова йде в першу чергу про підтримку України. Необхідно буде надавати її терміново, бо ж ситуація погіршується з кожним днем. В той же час The Guardian зазначає, що деякі українські чиновники бачать Трампа при владі як гру в казино з високими ставками. Які виклики, власне, постануть перед очільником Білого дому, плюс-мінус зрозуміло. З якими викликами ми зіштовхнемося в разі приходу тієї чи іншої кандидатури до влади? Ну, якщо переможе Камала Гарріс, в принципі, політика її адміністрації буде схожа на політику Байдена. Питання лише буде в тому, буде вона більш рішучою, більш послідовною, більш ефективною, ніж політика нинішньої адміністрації. Це питання відкрите. Але підтримка України продовжиться. Але інша буде проблема. З великою вірогідністю, як мінімум, одна палата Конгресу буде під контролем республіканців. Ну, от Сенат. Там невеличка перевага, але у республіканців прогнозується. І тоді може виникнути та сама ситуація, яка була минулого року. навіть якщо Білий дім буде за підтримку України, або в Сенаті, або в Нижній палаті Конгресу можуть заблокувати цю підтримку. Ну, от зараз навіть бюджету на наступний рік немає. І республіканці, особливо якщо в Конгресі і в Сенаті буде більше представників групи МАГА, таких запеклих трампістів, які виступають проти підтримки України, ну, на жаль, буде ризик того, що підтримка на наступний рік, ну, як мінімум, зависне. Знов там на декілька місяців. Або не буде проголосовано взагалі. Оце ризик, який може виникнути в випадку перемоги Камали Гарріс. Поки це потенційний виклик, і він більше пов'язаний не з Камалою Гарріс, а з виборами до Конгресу, але тим не менше. З Трампом інші виклики. Дуже очевидно, і з високою вірогідністю можна прогнозувати, що Трамп буде, як він і обіцяє, ініціювати переговори про завершення війни між Росією і Україною. І він буде, скоріше за все, вимагати обидві сторони погодитись просто на припинення бойових дій по лінії фронту. У нас це не сподобається багатьом, але це не головний виклик буде для нас. Я б сказав, далеко не найгірший варіант для нас. Тому що можуть вимагати і більших поступок. Зокрема, Трамп може поставити хрест на питанні членства України в НАТО. Ну, по-перше, це буде поступка для того, щоб Путін погодився на припинення війни. Ну і нам скажуть, що да, це обов'язкова умова. Нам це може не сподобатись, і президенту Зеленському, і багатьом українцям, але тут виходу не буде іншого. Тому що так чи інакше, але саме США будуть впливати на те, можемо ми стати членом НАТО або не можемо. Так що нам може це і не подобатись, але якщо така буде позиція уряду США і президента США, ну як мінімум на найближчі 4 роки питання про наше членство в НАТО буде закрите. Але ще одна проблема, яка може виникнути. Якщо ми, наприклад, будемо не погоджуватись на переговори, або будемо не погоджуватись з деякими пропозиціями з боку адміністрації Трампа під час переговорів, то нам можуть або зменшити, або взагалі призупинити допомогу, військову допомогу. І це теж ризик. Тому ми не можемо відмовитись від переговорів, які буде пропонувати адміністрація Трампа. Інша річ, що ми маємо виробити тактику і стратегію тактику цих переговорів, як нам відповідати і на вимоги з боку Росії, і на пропозиції з боку США. Так, щоб ці переговори не були грою в одні ворота, щоб не лише від нас вимагали поступок. І нам, американцям, треба буде пояснити, що якщо мир буде за рахунок України, ну тоді це буде виглядати як програш України і програш, поразка США. І удар по репутації Трампа і Сполучених Штатів. Тому тут от нам треба продумати максимально чітко, як ми будемо взаємодіяти з нашими американськими партнерами під час таких переговорів. Ну і також можна прогнозувати, що і це теж виклик, скоріше за все, воєнна допомога України, хоча вона, скоріше за все, буде продовжена, але формат її зміниться. Це буде допомога в борг, кредит. Ну, те, що називають ленд-лізом. Зараз, нагадаю, більша частина допомоги все ж таки безоплатна. І з високою вірогідністю буде припинена макроекономічна допомога Україні. Тільки військова може залишитись. От такі виклики, які можуть бути з боку Трампа. Ну і можуть бути такі коливання, такі американські гірки, де можуть бути і прояви підтримки України, а можуть бути і прояви тиску, причому не порад нам, там, пропозиції, як зараз, а тиску, саме тиску, під загрозою припинення воєнної допомоги. І це теж може викликом бути для нас і проблемою. Проблемою буде і відсутність єдності всередині республіканської партії. Там є чимало наших друзів і тих, хто підтримує Україну і виступає навіть за посилення підтримки України, але є чимало людей, які виступають взагалі проти підтримки України. От крило ізоляціоністів, от те саме крило МАГА, такі найбільш радикальні, найбільш запеклі трампісти. І от ми не знаємо поки що, але дуже багато залежить від того, скільки буде представників цього радикального крила в Нижній палаті Конгресу і в Сенаті. Це також буде впливати на політику США щодо України. Ми з вами говоримо про те, що і Байден після вже там до кінця своєї каденції на якісь кардинальні кроки не піде. Але от планується ще саміт за українською формулою миру, Рамштайн планується. Що очікувати, тому що вони відбудуться після виборів. От чи можна очікувати якихось кардинальних кроків з боку нинішньої адміністрації, чи все ж таки це вже буде, от власне, чого очікувати від цих двох зустрічей? Дивіться, ну, по-перше, щодо Рамштайну. Що таке Рамштайн? Рамштайн – це контактна група, яка вирішує на рівні міністрів оборони, це міністерська зустріч, як правило, яка вирішує проблеми з постачанням зброї для України. Ми формулюємо те, що нам треба, наші союзники дивляться і кажуть, ну, от ми це можемо вам дати, у нас є це в арсеналах, це ми можемо, скажімо так, поставити на виробництво, і ви це отримаєте там через певний час. Ну і логістика, яка буде. І це все узгоджується, планується. От що таке Рамштайн. Це велика система допомоги Україні, організації воєнної допомоги Україні. На Рамштайні не ухвалюється політичних рішень. Там не ухвалюються рішення про членство України в НАТО. Ну от чому у нас такі були завищені очікування від Рамштайну? Тому що планувалося, що от в жовтні відбудеться зустріч на вищому рівні, саме в рамках цієї контактної групи. Зустрінуться не просто міністри оборони, а зустрінуться лідери країн. Але зараз, ну от, прийдуть вибори, навіть якщо відбудеться зустріч на вищому рівні, за участю Байдена. Ну і що? Всі будуть чекати нового президента США. І Байден, ну, якщо навіть він скаже, давайте запросимо Україну в НАТО, всі скажуть йому, або так подумають про себе, прямо не скажуть, але подумають, ну, добре, що ти так кажеш, але через 2 місяці буде новий президент, ну, через 2,5 місяці буде новий президент США. І, можливо, у нього буде інша думка з цього питання. Тому у мене немає ніяких великих очікувань щодо Рамштайну. Що можна очікувати від Байдена, і над цим треба працювати, і, наскільки я розумію, вже працюють. От поїхав очільник Офісу президента в США Андрій Єрмак. Зараз треба, щоб по максимуму і, ну, скажімо так, з більшою регулярністю до нас потрапляли пакети воєнної допомоги. Ось це єдине і головне, що зараз можна чекати від Байдена. Тому що, ну, от зараз вже оголосили новий пакет 400 мільярдів. Ну, нам важливо, щоб ми кожен, от, ну, ці місяці, які залишили, щоб ми отримали, ну, 1,5–2 мільярди воєнної допомоги щомісяця. Щоб ми хоча б, ну, значну частину цієї допомоги, яка була проголосована в квітні, щоб ми її отримали. Тому що невідомо, що буде далі. Тому що вже зараз новий фінансовий рік, і, в принципі, зараз йдуть оці пакети воєнної допомоги з тих резервів, з яких може надавати, ухвалювати рішення президент США. Це резерв армії США, і тут працюють повноваження президента США. Ну, в принципі, це те, що він оголосив. От військова допомога Україні на 8 мільярдів доларів. От щоб ми її отримали, дай Бог, до завершення повноваження президента Байдена. Оце єдине, що я очікую. Я, ну, скажімо так, залишаю там декілька відсотків вірогідності, що Байден може наважитись на те, щоб дати нам дозвіл бити американськими ракетами по території Російської Федерації, але це, ну, за збігом обставин. Ну, наприклад, якщо росіяни почнуть бити по критично важливій енергетичній інфраструктурі України, ну, тоді, да, США можуть дати нам таку можливість. Але просто так, я думаю, що Байден цього не зробить. Ну, це не в його стилі, і це вже помітно. Він не хоче ризикувати, він не хоче ескалації війни і так далі. Що стосується саміту миру? Ну, треба розуміти просту річ. Саміт миру – це не мирні переговори. І саміт миру – це великий дипломатичний захід. Він може виконати завдання демонстрації міжнародного тиску на Путіна, демонстрації підтримки міжнародною спільнотою, хоча б частини міжнародної спільноти, позиції України. І ми можемо на наступних, на майбутніх, ну, що поки що переговорів немає, от на майбутніх переговорах про завершення війни ми можемо посилатися. Бачите, там умовно близько 100 держав світу, різні міжнародні організації підтримують Україну, вважають, що треба брати до уваги формулу миру президента Зеленського. От що може зробити другий саміт миру. Очікувати, що на цьому саміті станеться диво, і Путін раптом погодиться на мир на українських умовах, ну, я думаю, ми ж не ідеалісти. Я не вірю в утопії. І переговори про завершення війни не будуть відбуватися на саміті миру. І вони не будуть на українських умовах. Точно також, як і ми не будемо погоджуватись на російські умови. І будуть спроби, я думаю, що особливо, якщо Трамп стане президентом, це точно. От буде спроба вже найближчим часом ініціювати якісь переговори про завершення війни. Швидко вони не відбудуться, але вони можуть розпочатися, в принципі, якщо Росія погодиться. Але, скоріше за все, паралельно Росія буде тиснути на нас військовим шляхом, продовжуючи наступ на Донбасі. І буде вимагати поступок, односторонніх поступок від України. Тому для нас принципово важливо, щоб відбулися в перспективі переговори хоча б про заморозку, підкреслюю, хоча б про заморозку війни. Нам треба зупинити ворога на Донбасі. І про це треба постійно казати нашим партнерам, тим, хто каже, що треба погоджуватись на переговори. Ви хочете переговорів, рівноправних переговорів? Добре, тоді допоможіть нам зупинити ворога. І тоді можуть розпочатися переговори більш-менш на рівноправних засадах. От така ситуація на сьогодні. Тому не варто чекати диво. От у нас наша проблема в тому, що ми дуже часто живемо в ілюзіях, що щось таке відбудеться, що разом все поміняє, і війна закінчиться нашою повною перемогою. Ні, на жаль, ситуація розвивається інакше. І нам треба бути реалістами, а не чекати якогось дива. Зараз, перш за все, треба зупинити ворога на Донбасі. Паралельно треба продумати стратегію і тактику переговорів. І переконувати вже нову адміністрацію США, яка буде формуватися найближчим часом, в листопаді, в грудні, яка саме підтримка нам потрібна.